І для оздоровлення, і для відпочинку. З року в рік в Солотвино їдуть тисячі туристів. Хтось за рекомендацією друзів, інші вже випробували на собі лікувальну дію солоної води і не тільки. Ми перший раз приїхали сюди. Дуже сподобалося. Дуже все гарно. Діти відпочили і дуже, ну як, от сіль, здоров'я, сила і краса. Тебе то голуба глина. У неї добре лікуються суглоби. Знаємо, що можна полікувати. Ну, так сказали. Мені все тут подобається. Хороша вода, дуже така солена, корисна. Приймали сольові ванни. Такі не ванни, а сольові, які дихали солю. Ну, дуже гарно тут мені, наприклад, дуже сподобалось. Як відомо, Солотвинські озера виникли внаслідок просідання порід при видобутку солі з розташованих поблизу соляних копалень. Місцеві використали можливість зробити з цього туристичну родзинку. Один великий мінус таких природних озер – велика кількість відпочивальників на один квадратний метр та відсутність належних умов. Людей багато, а це не дуже подобається. А так, вода хороша. Ну, Женька каже, бруднувато. Подобається то, що вода хороша, а так ну, дуже грязно. Можливе. Та як зараз коронавірус, і нам не дуже нас ми при червоній зоні рахується. Мені то добре, бо тому що тут на суглоби добре, ну на кості, все таки сіль, то є сіль. Втім, в останні роки в селищі почали стрімко розбудовувати інфраструктуру. Зараз тут понад 7 десятків різноманітних відпочинкових баз. Невеликі дерев'яні будиночки для ночівлі, в яких з умов лише ліжко, зараз вже не такі популярні, попри їх невелику ціну. Приватні підприємці кажуть, намагаються тримати рівень, щоб задовільнити навіть найвибагливішого туриста. Відкрили його лише недавно, 4 дні назад. Дуже стараємося, нажимаємо на розвиток, в першу чергу, в регіоні туризму, а також, що стосується здорового розвитку, тобто соленої води, яка є у нас в Солотвині, яка ну, знайома і знає на всю країну своїми цілющими діями. Кладемо перед собою задачу тримати якийсь рівень сервісу, так, щоб за Солотвино знали всюди і було приємно сюди прийти і принести друзів. Басейни з солоною та прісною водою, дитячі майданчики, джакузі, комфортні номери – такі умови пропонують готелі вищого класу. Порекомендували нам наші знайомі, що є така база відпочинку, вона відкрилася нещодавно. Ми приїхали на одну добу, зараз вже будемо їхати. Все гарно, в принципі, нормальний, новий комплекс. Ну, окремі заклади пропонують не лише відпочити, а й пройти курс оздоровлення у соляній кімнаті. Соляна кімната особлива тим, що тут особливий мікроклімат, створений штучно, можна сказати, так як було колись в соляних печерах. Іде розпилення, сеанс триває 45 хвилин. Таким чином воно добре сприяє дихальним шляхам, нервової системи, після, наприклад, профілактика для імунітету або зміцнення імунітету після пневмонії. Сіль – головний солотвинський скарб. Перше підземне алергологічне відділення відкрилось у цих краях ще наприкінці 60-х років. Базою послужила шахта номер 8. Тут вище розкладені фотографії колись, як видобувала сіль, шахти. І тут декілька років назад, 7-8, це наші шахти, шахта номер 8 і номер 9. То як там спускались люди, як вони там спали зранку, з вечора до ранку. І так люди, в принципі, раніше, коли були доступні шахти, як вони лікувались. Щоб пройти повний курс палеотерапії, потрібно не менше 10 діб. Але приїжджають відпочивальники сюди просто, щоб відпочити та поплавати в особливій солоній воді. Зараз десь, можна сказати, 60% відвідувачів їдуть сугубо на відпочинок. На лікування їде десь 40%, які приїжджають там на 10, 14, навіть більше діб, щоб взяти повний комплект, наприклад, сеансів там. Тому що, наприклад, якщо відвідувати соляну кімнату, бажано хоча б не менше 10 сеансів. Потім вже після 7-го сеансу йде покращення, йде вже це, ну скажімо, користь цієї соляної кімнати для лікування астми, хто страждає від хронічних бронхітів, алергіки. Тому люди, в принципі, завжди орієнтуються, скільки їм діб потрібно. Через карантинні обмеження цього року іноземних туристів тут не зустріти, а от відпочивальників з інших областей вистачає.
Серпень завжди пік сезону, тому що людей багато відпусток, і тоді вони можуть собі відокремити час для того, щоб приїхати до нас, оздоровитись. Липень був менше загружений, може, тому що там і карантин був. Раніше у нас, наприклад, в село Ценорозор багато людей приїжджали з Словенії, з Германії, з Чехії, навіть з Великої Британії. А зараз, за рахунок того, що закриті кордони, і люди, ну, вже не обирають такий варіант. Здебільш люди приїжджають з ближайших областів України. Це Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів. Ну і та Київ також приїжджають. Попри відсутність закордонних гостей, зараз готельно-оздоровчий комплекс заповнений на 100%. Ми до цього часто бували в Солотвині, розумієте, там внизу на тих озерах, де то старе озеро, то все. Ну, там капаріє, я вам скажу, як є. Сьогодні я тут перший, мене запросив мій товариш. От, він це місце відшукав. От. Ну, тут вже рівень. Розумієте, приємно, чисто, в лісі, прохолодно. Звичайно, сіль – це є, ви що, то це є, боже, то це є лікування. Звичайно, що воно допомагає. Це навіть мови нема, це від тих всяких шкіра вчищується дуже, від тих болячок, від того всього. На цій воді, можна сказати, ти не просто, от якщо взяти обичну хлоровану воду, то можна сказати, трохи в напрязі, бо можеш, ну, почати тонути по-різному, а тут ти собі, можна сказати, в розслабоні. Когда на эту воду ходим, укрепляется иммунитет. Так что всем предлагаю. У нас багато знайомих їздило в Солотвину цього року. Ми, враховуючи, що так за кордон не дуже хочемо їхати в силу карантинних заходів. Тому цього року вирішили в Солотвину. Ну, на самих озерах так ми не дуже хотіли, тому що там, ну, все-таки в басейні чистіше вода, ну і затишніше більше в готелі. Такий солоний відпочинок в закарпатському селищі туристи називають гарною альтернативою морському. Ну, а власники оздоровчих комплексів обіцяють і надалі тримати марку та ще більше популяризувати наш край.